Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. У дорожньо-транспортній пригоді, що сталася у місті Полонне, загинув чоловік. Про це повідомив прес-секретар головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Козак. За його словами, автомобіль Volkswagen Golf під час руху з'їхав з проїжджої частини у річку Хомору. Водій загинув на місці. Причину ДТП наразі встановлюють правоохоронці. У 4 об'єднаних тергромадах відбудуться вибори до кінця року. Про це повідомив директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. За його словами, вибори у цих 4 об'єднаних тергромадах відбудуться не раніше кінця листопада. 100% планувалися вибори в 2 об'єднаних територіальних громадах – це Улошанівська Славутського району і Ямпільська селищна Білогірського району. Але на сьогоднішній день, враховуючи те, що вибори, скоріш всього, посунуться, то я думаю, що, можливо, вони ще відбудуться ще в 2, це в Тіофіпольській об'єднаній і Віньковецькій об'єднаній територіальних громадах. До кінця року, крім цих, які я назвав вище, ще будуть створені громади шляхом приєднання до міст обласного значення або взагалі до міських рад. Це Полонська і Славутська об'єднані територіальні громади. До них додаються, так би мовити, сільські ради, які приєднаються, таке дозволяється законом. І там, по суті, вибори не відбуваються як такові, оскільки це приєднання до міста обласного значення, воно йде по іншій процедурі, там не потрібне рішення Центральної виборчої комісії. Найбільшу в області стаціонарну дерев'яну сцену збудували на околиці Шепетівки за гроші інвесторів. Її розміри 35 метрів на 45. До неї додається менша сцена, її розміри 15 метрів на 15. Для її будівництва використали 14 тисяч соснових дощок, повідомила відповідальна за будівництво Дарина Стецюк. Етногуляння, присвячені Дню Незалежності України, організують у Хмельницькому молодіжному парку, що поруч із місцевим пляжем. Вони триватимуть впродовж 3 днів – з 24 по 26 серпня. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. У програмі – ярмарок декоративно-прикладного мистецтва, майстер-класи з гончарства, бісероплетіння, вишивання та українська дискотека. 24-го – це з 19-ї години, тобто після завершення заходів в центрі біля кінотеатру Шевченка. І 25-го, 26 серпня з 14-ї години тут, в парку молодіжному, ми організовуємо такі заходи більш ярмаркового з додаванням певних культурних аспектів заходи, яких ми називаємо етногуляння. Тут будуть як ресторатори, де вони зможуть придбати там якусь певну їжу чи випити кави, так само ми будемо, тут велика кількість буде майстрів ручної роботи, які будуть робити ляльки-мотанки, які будуть робити різні речі, про які ми говоримо не словом «хендмейд». Ми хочемо це все оформити в такому стилі, більш етнічному, і пропагувати цю ідею, якщо все буде добре, якщо хмельничанам сподобається, протягом на наступні роки постійно. Два дні 24 до 25 серпня триватиме 10-й мотофестиваль «Вервольф. Лицарі 21 століття» у Меджибожі. Розповів організатор середньовічних боїв, капітан команди військово-історичного клубу «Воїн» Володимир Сівак. У другий день фесту відбудеться середньовічний турнір «Меджибіський меч». Буде відбуватися перший турнір меджибіський. Полягати він буде в тому, що прийдуть хлопці з усієї України змагатися в спортивних номінаціях меч середньовічного бою. А це тепер є офіційно визнаний вид спорту в Україні. На даний момент є в нас вже більше 20 заявок від різних бійців з різних куточків України. Переможці вручать меч, котрий викують на території замку. Він міститиме елементи, що були знайдені під час археологічних досліджень у меджибіській фортеці. Головним призом для найкращого бійця, що визначиться на протязі 25 серпня, буде спеціальний меджибіський меч, що буде викований з нецінних металевих елементів, знайдених під час археологічних розкопок на території меджибіської фортеці, де він виконаний на протязі фестивалю, який буде 24 до 25 серпня на території фортеці, та вручений переможцю турніру ввечері 25 серпня. Чоловічі футбольні команди продовжують боротьбу за Кубок області. За словами заступника голови обласної федерації футболу Миколи Кузнєцова, відбулися півфінальні ігри Кубка. У Славуті Старокостянтинівський Случ 2-0 переміг футбольний клуб «Славута».
В Красилові Хмельницький промінь поступився місцевому Случу 1-4. Матчі відповіді планують провести на тижні. Головна нагорода Кубку України з регбі-7 серед чоловічих команд дісталася харківській команді «Олімп». Хмельницький клуб «Еволюшн Севенс» посів друге місце. Усього за кубок змагалися 7 чоловічих клубів української суперліги. Змагання відбувалися в Хмельницькому на стадіоні «Поділля». І за їх перебігом стежила наша кореспондентка. Змагання за Кубок України з регбі-7 розпочав клуб Хмельницького «Еволюшн Севен» та команда Київської області. На другій хвилині гравці «Еволюшн» зробили першу спробу і впродовж зустрічі були результативнішими від суперників. Перший матч Кубку виграли хмельничани 47-7. Команда сильна, молода, з амбіціями, вони завжди стремляться виграти, але наша команда чуть на порядок сильніша. За Кубок України з регбі-7 змагаються 7 чоловічих команд, у тому числі і минулорічні володарі головної нагороди змагань «Харківський Олімп». Хмельницьку область представляють дві команди, які зараз на полі – це «Еволюшн Севенс» та «Поділля». У цій зустрічі перемогли гравці «Еволюшн». Президент Федерації регбі Хмельницької області Олег Плахотнюк каже, клуб «Еволюшн Севен» – команда з досвідом, тоді як «Поділля» вдруге бере участь у Кубку України. «Еволюшн Севен» – це наш флагман, це лідер сімки на Україні і, зрозуміло, Хмельницькому. Команда – срібний призер трьох останніх чемпіонатів, фіналіст Кубка останніх 5 років, вигравала команда – це Кубок трошки раніше, в 12-му і 10-му році. І команда «Поділля» – це наша друга команда, яка в цьому році дебютувала у вищому дивізіоні з регбі-7. Кожна з 7 команд впродовж змагань мала 3-4 зустрічі. У цьому дербі поміж харківськими командами «Олімп» і «Легіон» перемогли гравці «Олімпа» з рахунком 40-0. «Олімп», каже головний тренер хмельницької команди «Еволюшн Севен» Олександр Мігунов, і в Кубку, і в чемпіонаті України основний конкурент його підопічних. Ми вже 10 років десь приблизно конкуруємо за нагороди вищого гатунку. Приємно, що є така команда, з якою можна конкурувати, з якою завжди зупекла боротьба. Ми завжди зустрічаємося в фіналі. Ми маємо велике бажання його виграти в Хмельницькому, лишити Кубок у Хмельницькому і щоб наші вболівальники порадувалися за нас нашими перемогами. До фіналу змагань вийшли 4 команди, а за кубок змагалися Хмельницький «Еволюшн Севен» та Харківський «Олімп». З рахунком 12-7 переміг «Олімп». Счет победам не ведем. Ми не рахуємо перемоги, але це вже не перший наш Кубок України. Ми їхали в Хмельницький за ним. Хмельницькі суперники – одна з сильніших команд українського регбі. Ми в попередньому турі чемпіонату України в Харкові програли і хотіли взяти реванш, виграти тут. Виграти тут. Бронзовими призерами Кубку стала одеська команда «Лідерс», яка з рахунком 28-0 перемогла одеський політехнік. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр». Це всі новини на цю годину. Побачимось!